ви дивитесь новини. З вами наживо працює Юлія Воснюк. Максимально розширить коло наших телеглядачів сурдоперекладач Марина Нікітіна. Сьогодні у випуску. На Тростянецькому спиртзаводі слідчі обласної прокуратури виявили порушення законодавства. В інклюзивному центрі «Вінсмарт» проводять заняття з театрального мистецтва. Вінничанка взяла участь у всеукраїнській спартакіаді «Сила духу», яка стартувала в Ужгороді. Вінниця приймає Кубок України із спортивної акробатики серед дорослих. Докази, які свідчать про ймовірне розкрадання майна Тростянецьким спиртзаводом та забруднення довкілля, знайшла прокуратура області під час обшуку. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Ірина Вихованець. Слідством установлено, що на території державного підприємства розміщене майно і обладнання, належне приватній структурі, за допомогою якого і здійснюється виготовлення продукції. А як наслідок, виділення рідких промислових відходів та на відповідних полях фільтрації. Ми зателефонували виконувача обов'язків директора Тростянецького спортзаводу Богдану Білийчуку. Ось що він розповів. Я не знаю, де вони собі думають майно. При будь-якому виробництві є відходи. Різниця, чи це таке підприємство, чи державне, яке є державне підприємство, яке переробляє меляси, виробляє біоетанол. А відходи є в будь-якому виробництві. Які так не такі відходи? Барда є барда. Розгляд справи у Вінницькому окружному адмінсуді, де обласний департамент екології просить скасувати дози на викиди шкідливих речовин у повітря Тростянецьким спиртзаводом, знову перенесли. Цього разу на 3 жовтня. Чому, дізнавався Віталій Бондарєв. 11 ранку під стінами Вінницького окружного адмінсуду з плакатами «Дайте нам дихати» та «Здоров'я наших дітей дорожче ваших грошей» понад 50 мешканців Тростянця. Нині тут розглядатимуть справу щодо забруднення довкілля Тростянецьким спиртзаводом. За цей місяць учасники акції до Вінниці приїздять вдруге. На сьогодні перенесли засідання, яке мало відбутися 3 вересня. Учасник акції Андрій Терехов розповідає, яка на тепер ситуація з екологією у селищі. На сьогоднішній день там 100 тисяч тонн вот этой борды, которая гниет. Ну, щоб сравнити це, можна зайти, скажімо, в совдеповський туалет общественный і вот такая вонь. У нас були СБУ, прокуратура і були екологи. Вони зайшли туди, вітер якраз подув на них, і вони просто вот, рвотний рефлекс. Вот так ми живемо вже 2,5 роки. У суді обласний департамент екології просить анулювати дозвіл на викиди шкідливих речовин у повітря, яке вони ж видали місцевому спиртзаводу. Коли видавався дозвіл, процедура була дотримана. Одним з умов видачі цього дозволу було погодження головного управління Держпожежслужби. Коли було встановлено наявність перевищення норм викидів, було проведено ряд експертиз, державну екологічну інспекцію, виїзні засідання проводились. Виникли підстави для того, щоб відкликати погодження на отримання дозволу. Фактично, де-юре, на сьогодні він цей дозвіл не діє, але має бути рішення суду. Сторону відповідача сьогодні у суді представляє адвокатка Інна Кучерява. Вона просить суддю засідання перенести. Каже, матеріали по справі їй передали 2 дні тому. Ознайомитися не встигла. До цього ними займався інший юрист. Зі мною, екс-представником, було укладено договір про надання правової допомоги лише 16 вересня, на підставі якого видано відповідну довіреність, яка долучена до матеріалів справи. Мені також необхідний час для того, щоб ознайомитись детально з усіма матеріалами справи і визначити остаточну позицію. Тому прошу суд відкласти підготовче засідання. Очільниця Тростянецької селищної ради Людмила Червенецька проти такого прохання. Каже, з даною справою зволікати не можна. Органолітичні результати діяльності заводу поширюються протягом 3 останніх років. І достатньо є звернень, достатньо є матеріалів, достатньо поданих аргументів на рівень державного підприємства «Тростянецький спиртовий завод» для того, щоб сьогодні мати честь, совість і відповідальність перед громадою, на території якої ви здійснюєте діяльність, для того, щоб негайно спільно з державою, з громадою ліквідувати свої наслідки. Це губить життя і здоров'я людей, які там проживають. Вислухавши сторони, суддя Вінницького окружного адміністративного суду Віталій Дончик оголошує рішення. Розгляд справи відкласти на 11 годину 3 жовтня 2019 року, про що повідомити сторони по справі. Судове засідання оголошено закінчено.
Нагадаю, перше засідання у справі Тростянецького спиртзаводу відбулося 25 липня. Завод роботу призупинив за місяць до цього. Віталій Бондарєв, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Наприкінці червня місцеві жителі вийшли на безстрокову акцію протесту під стіни спиртзаводу. Вимагали зупинити роботу підприємства. За висновками екологів, тоді рівень забруднення повітря в населеному пункті перевищував норму у 9 разів. Гроші сплачує за гарячу воду, а з крана тече ледь тепла. Чому у помешканні вінничанки по вулиці Широцького, 18, проблеми з гарячим водопостачанням з'ясовували тепловики. Заразом і перевірили, чи готова дана п'ятиповерхівка до опалювального сезону. Віталій Бондарєв розповість більше. Я не можу проживати в цій квартирі за його стану. І я сплачую кожного місяця 270 гривень. Квартиру у цьому будинку Наталя Данильченко придбала 20 років тому. Останніх 2 роки, каже, у ній жити неможливо. Додає, гарячої води практично немає, а через дірявий дах у квартирі, яка знаходиться на останньому поверсі п'ятиповерхівки, з'явилася пліснява. Тепломережа, до якої я звертала, зробила не припис, а порекомендувала нам замінити труби в моїй квартирі. Ми замінили труби в квартирі, поставили лічильники на гарячу воду. Нічого абсолютно не змінили. Вода 36,41 в цьому місяці була трошки більша. І коли ми спустилися в підвал, виявили, що на циркуляторному крані немає, він не працюючий. Тобто не можна спустити повітря. І головний по будинку це має знати. Голова ОСББ Сергій Курдибаха каже, ключі від підвалу є у кожного з мешканців будинку. Додає, щодня перевіряти стан усіх кранів не може, а гроші, які відраховуються на утримання будинку, спрямовують на ремонт внутрішньобудинкових мереж. Цей вентиль, про який вона говорила, тут просто немає, хтось зламав флажок. Якщо його відкрити, це якраз такий йде спускний вентиль. Це кран новий, замінений теж на обратку. Якщо я не помиляюсь, повітря потрібно спускати зверху. Знизу у нас є спускний вентиль, як спускати воду. Просто хтось зламав флажок. Після огляду підвального приміщення вінницькі тепловики йдуть до помешкання Наталі Данильченко. На місці, з'ясовують, жінка у квартирі робила ремонт. Під час заміни труб зробила їхнє перепланування. За словами працівника Вінниця міськтеплоенерго Петра Косюка, це і призвело до неякісного надання послуг. Водопостачання відбирається трохи нижче, да? Ми бачимо. Тобто рушниковисушувач по рівню вище. Скільки б ми не зливали зараз там воду, якщо в даній системі є повітря, да? Ми його тут ніякої можливості спустити не маємо. Далі у нас іде трубопровід, дивіться якого діаметру. Тут 8 мм всередині водорозбір. Тобто ми ніяк не зможемо подати воду в такі мережі, тому що коли будується центральний тепловий пункт, да, і в ньому передбачено, які місцеві опори він повинен з собою покрити. Тепер жінці знову доведеться міняти труби. Якщо ви маєте якісь приписи встановити, встановлюйте, ми готові їх виконати, якщо вони правомірні. За словами начальника служби збуту Вінниця міськтеплоенерго Ігора Ніколенка, подібні ситуації не поодинокі. Додає, з квітня по вересень видано 1016 нових і повторних приписів на виконання заходів із підготовки до опалювального сезону. Станом на сьогодні жоден житловий будинок не отримав акт готовності. Будемо пропонувати гарантійні листи і безпосередні договори з споживачам, це ОСББ, що у разі, якщо будуть виникати аварійні ситуації, тобто нашому підприємству будуть нанесені збитки, споживачі зобов'язані будуть відшкодувати нам дані витрати. Того, що ми постійно маємо сплачувати за газ, а це йдуть прямі втрати нашого підприємства. Підприємство Вінниця міськтеплоенерго до опалювального сезону готове на 98%, каже Ніколенко. Додає, до 15 жовтня усі роботи будуть завершені. Віталій Бондарєв, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. Вінничанка Тетяна Красновецька – учасниця Всеукраїнської спартакіади «Сила духу», що стартувала в Ужгороді. Участь у ній беруть люди, які отримали травму на виробництві. За словами організатора змагань Романа Марченка, протягом 3 днів учасники, а таких понад 200, змагатимуться з 6 видів спорту. Більше у наступному матеріалі.
Іван Бугрій – шестиразовий чемпіон світу із гирьового спорту. На змагання приїжджає з Донеччини п'ятий рік поспіль. Я працював на шахті. Я працював у шахті. Досвід роботи у мене у вугільній промисловості 30 років. У шахті я травмувався. А як я потрапив на спартакіаду, гирьовим спортом я займаюся майже все своє життя. А після травми мене запросили спробувати свої сили. Я пройшов відбіркові випробування, а потім посів перше місце на спартакіаді. У гирьовому спорті змагатиметься й закарпатець Віталій Семканич. Чоловік працює лісником на Іршавщині. Обходив обход на роботі. При переході утічка я сховся і отримав травму ноги. У мене сила духу, значить треба мати силу духу, щоб йти і перемагати. Вінничанка Тетяна Красновецька участь у спартакіаді бере з початку її заснування. Жінка викладала фізичне виховання в університеті, займається пінг-понгом. У нас були східці в поганому стані, і вони зламилися, затисли ногу, я дуже впала. І лікарі казали, що я не буду ходити. Але зараз я дуже вдячна життю, як це не парадоксально, за травму, яка мені дала можливість жити більш цікаво. Загалом понад 200 спортсменів зі всієї України змагатимуться у 6 видах спорту. Це армспорт. Це гірьовий спорт сидячий, це бомбаскет сидячий та стоячий, теніс настільний і шахи. Проведення такої спортивної сили духу задля повернення людей, які отримали травми на призводстві, про захворювання в життя. Триватиме спартакіада «Сила духу» до 20 вересня. Мирослава Жабе, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Вінниця ж приймає Кубок України зі спортивної акробатики серед дорослих. До обласного центру з'їхалися 106 спортсменів із 8 регіонів. Оцінюють виступи акробатів за 3 критеріями – складність вправи, артистизм та техніка виконання, розповів Суспільному головний суддя змагань Юрій Голяк. До початку змагань півгодини. Учасники розминаються. Настя, Софія та Ліза разом тренуються 5 років. Є призерками обласних та міжнародних змагань з акробатики. Кажуть, знають, що потрібно для перемоги. Викладатися на всі 100. І головне – бажання. Першість у Кубку України серед дорослих зі спортивної акробатики виборюють 106 спортсменів з 8 регіонів та міста Києва. Аня Бабарська, Поліна Стецюк та Анастасія Кайдаш приїхали з Кривого Рогу. Говорять, акробатикою займаються з дитинства, а ось у такому складі 10 днів. Нас поставили в трійку лише тиждень тому. Ми раніше не працювали. В принципі, для перших змагань показали непоганий результат, але є ще над чим працювати. На змаганнях 18 акробатів із Вінниці. Керівниця обласної дитячої юнацько-спортивної школи зі складнокоординаційних видів спорту Наталя Голяк говорить, у вінничан є всі шанси на перемогу. Ми готуємо наших спортсменів так, щоб вони були лідерами. А переможе у цих змаганнях найсильніший. Вінничанки Діана, Марія та Ангеліна разом тренуються 4 роки. Посідали призові місця на змаганнях у Польщі та Україні. Під час урочистого відкриття дівчата отримали посвідчення майстрів спорту з акробатики. Коли довго йдеш до цього і мрія збувається, це просто неможливо передати словами. Все одно є над чим працювати. Аби досягти бажаного результату, розповідають дівчата, у спортивній залі проводять 6 днів на тиждень. Хвороби, не хвороби, як на зараз, травми, все завжди в залі, тому що потрібно відпрацьовувати. 6 тренувань, але перед змаганнями по 2 тренування в день. Виступ акробатів оцінюють 16 суддів. Основні критерії – складність вправи, артистизм та техніка виконання, каже головний суддя змагань Юрій Голяк. У нас є 4 категорії спортсменів – це вікові групи 11, 16, 12, 18 та 13, 19 та дорослі. Це Кубок України, останній етап підготовки нашої команди до предстоящого у Ізраїлі чемпіонату Європи та європейських змагань. Я маю надію, що ми завоюємо нагороди. Змагання триватимуть до 20 вересня включно. Переможці Кубку представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи, який відбудеться наприкінці жовтня в Ізраїлі. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
20 дітей аутистів та синдромом Дауна відвідують заняття з театрального мистецтва в інклюзивному центрі «Вінсмарт». Про це Суспільному розповіла керівниця студії Марина Ривенко. В особливому театрі вже відбулося 5 занять, де діти вчать кормовки та руханки. У планах поставити міні-виставу, а поки успіхи знімають для роликів у соцмережах, додає Ривенко. Щовівторка та четверга в інклюзивному центрі «Вінсмарт» збираються вихованці особливого театру. Заняття розпочинається з руханки. У театральній студії займається 20 дітей-аутистів та синдромом Дауна. Протягом півтори години вони вчать скоромовки, вірші та танцювальні рухи. Усе в ігровій формі та разом з батьками. Я Марина, а ти хто? Хто ти? Хто ти? Надя. Надя, молодець, кидай мені м'ячик, молодець. Мама за допомогою поглажування, за допомогою дотиків, вона допомагає дитині заспокоїтися, що все нормально, я тут, говори, що тобі пропонують. Уронила. О, да, і молодець. В річку ліза. Батьки одразу бачать прогрес дитини і розуміють, над чим потрібно працювати вдома, каже мама семирічного Нікіти Вікторія Кубар. Він не міг прочитати голосно. Завдяки Марині він в ігровій формі, він зараз читає виразно. Вона мені допомогла, навіть підказала, як правильно, на що звернути увагу. Бурі-бобри, голос. Бурі-бобри, брід-бере-брили, бурі-бобри, забрати торби. 13-річна Ліза вперше вийшла на сцену у дитячому таборі, розповідає мама Світлана. Окрім акторської майстерності, дівчина займається тістопластикою, танцями та шиє м'які іграшки. Марина її подобається гратися. А чому тобі Марина подобається? Чим вона тобі подобається? Класна. Наші дітки дуже хочуть спілкування. І вони це спілкування тут знаходять, і вони дуже цьому раді. Вони один від одного вчаться тих самих віршиків, рухів, танців. Це дуже подобається. Правила гри. Тигр ловить зайців. Ми всі зайці. Кого піймає тигр, той стає тигром, а Нікіта стає зайцем. Увага! Один, два, три. Побігли! Перші заняття показали, наскільки діти, які навіть не розмовляють, наскільки вони також включаються, також їм цікаво. З кожним заняттям завдання ускладнюють, додає Ревенко. Потрошки, крок за кроком, ми будемо вчити ролі. Ми не візьмемо великі, ми візьмемо простенькі, але треба вивчити, щоб діти знали, як вийти на сцену, за ким вони говорять. Це дуже-дуже складний процес і такий довготривалий. Перші 5 виступів вихованців запланували на 10 листопада. Присвятять їх Дню української писемності та мови, каже Ривенко. Лена Кербівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Більше новин дивіться уже о 20:30. Саме тоді ми підсумуємо сьогоднішній день. Залишайтеся із Суспільним.